Архітектора Старова 2, дрій 5. Сергій Колесник живе тут з 2012 року. Зараз чоловік – член правління одного з п'яти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Розповідає, два роки тому захопився темою відокремленого збору сміття. Разом з іншими мешканцями організували сортування вторинної сировини. Але що робити з органічними відходами – не знали. Місяць тому Сергій Колесник взяв участь у навчальному проєкті «Сафарі для громад. Компостування в містах». Саме нашу заявку обрали організатори і саме для нашого житлового комплексу було закуплено відповідне обладнання для встановлення компостерів. Буду сподіватися, що це буде оцінено мешканцями нашого житлового комплексу, і наразі ми вже маємо більше 70 квартир, які виявили готовність долучитись до нашої ініціативи. Компостери встановлюють члени громадської організації «Плато», організатора навчальної програми, та студенти-волонтери Української академії лідерства. Спочатку вирівнюють ділянку, потім формують прямокутник. Будматеріал – «Модрина». Модрина, вона є досить стійкою до погодних умов і буде багато років слугувати. Відповідно, формуємо такі секції, змонтовуємо їх, всередину обов'язково на дно стелимо сітку. Особливість є така, що ми запускаємо туди черв'яків каліфорнійських для того, щоб вони переробляли ці органічні відходи, сприяли швидшому переробленню відходів. І відповідно, щоб їх не з'їли кроти, які можуть спіднизу залізти землі, ми захищаємо це все сіткою. Безпосередньо процес компостування відбувається так. Якщо ми стелимо шар, наприклад, 10-сантиметровий органічних відходів, його обов'язково потрібно саме вологих відходів, харчових відходів з кухні, його обов'язково потрібно перешарувати сухими відходами, наприклад, листям або сіном, теж 10 сантиметрів. Якщо ми стелимо відповідно зелені відходи, там скошену траву чи щось подібне, то зверху теж потрібно коричневі відходи сантиметрів 10 настелити, це сухе листя, наприклад, може бути, або знову ж таки сіно. За 2,5 години обидва майданчики готові. Загальна вартість матеріалів – більше 80 тисяч гривень. Також мешканцям будинку подарують спеціальні контейнери для сортування органічних відходів, які потім стануть компостом. Тобто це добриво, яке дає користь для рослин, дає поживні мікроелементи. І відповідно ми не платимо за вивіз на сміттєзвалище, ми економимо простір в своїх контейнерних баках. Я дуже рада, я дуже положительно настроєна на це все діло. Мені це дуже імпонірує, тому що це наша екологія. Проєкт «Сафарі для громад» запровадили два роки тому. Це ініціатива програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Усі громади України страждають від ряду проблем, пов'язаних із наслідками кліматичної зміни, пов'язаними із збідненням біорізноманіття, з нераціональним використанням природних ресурсів. І якраз проект «Сафарі для громад» – це такий інструментарій, який дозволяє за допомогою простих, нескладних в реалізації рішень реагувати на такі актуальні екологічні виклики. Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.